Тіна, скажіть, будь ласка, так. А те, що українці залюбки, знаєте, об'єдналися, бо кожен має свій напрям, кожен має свій інтерес, кожен має свій ритм, та творчий. Те, що українці зараз, творчі люди, об'єднаються навколо цього проєкту, наскільки це буде потужною силою, як вважаєте? Це і є потужна сила на сьогодні, адже в єдності наша сила. Це правда, це такий простий і меседж, і рецепт перемоги, в єдності наша сила. Але насправді, коли сьогодні звучать, да, наші старовинні пісні на сучасний лад, їх співають люди, співають актори, співаки, так, ті, які до цього, можливо, і не давали відчуття того, що вони можуть заспівати народну пісню. Це може так само і оживити, так, українське коріння, оживити українські традиції. Безумовно, адже я пам'ятаю часи, коли робила різдвяні історії, колядки, щедрівки концертами України. І, наприклад, на Сході не дуже добре розуміли, що це за музика. І сьогодні я впевнена, що традиції, культура стануть не просто цікавими, а для самих українців, які колись цього не знали. А ми мусимо вивчати. Ми будемо всі. А може ми поспішаємо зараз? Може, у нас дійсно спочатку треба нам самим, та, зрозуміти, хто ми є, українці? Чи все ж таки... Я думаю, що так, ви абсолютно праві. Ми маємо і всередині країни такий... Ну, це не навчальний процес. Це ж так, пізнання своєї культури. Це правда.